Проповідуй життям Ісуса, проповідуй життям Христа. Коли люди з тебе сміються, хай палає любов свята. Хай у серці місця не буде для образи, як для гріха. Проповідуй Христа усюди, де ступає твоя нога. І коли упадеш безсило і знеможеш у боротьбі, підіймайся, бо є в тобі сила, бо Христос є завжди в тобі. Як ти людям Христа покажеш, коли духом своїм упадеш? Як ти їм про Бога розкажеш, про любов і про радість без меж? Проповідуй життям Ісуса. Він в тобі, а у нім доброта. Як багатство прийде, мов спокуса, проповідуй життям Христа. Проповідуй не словом, а ділом, скільки в світі ще зла і скорбот, як голодних ти хлібом наділиш, подаси їм від Божих щедрот. Звеселиться тоді твій Спаситель, оживе його дух у тобі. Скажуть люди, ти істинний вчитель, бо ти з ними в недолі й журбі. Проповідуй тоді, як хвороба, прийде раптом твоє життя. Не за землю тримайся, а за Бога, вірою вічне Христом майбуття. Бо щоб людям Христа показати, треба нам і мені, і тобі так любити і так страждати, щоб відчути весь світ в собі. Всі образи, що нас гнітили, і весь бруд, що на нас пролився, і знайти у собі його сили, щоб молитись, як він молився, ради інших іти на жертви, як колись Спаситель прийшов, пішов. Може, навіть треба померти, щоб явити Божу любов. Бо усі, що в Христа хрестилися, його одяг мають носити, щоб усі ми в Христі змінилися, щоб нам вічно з Ісусом жити. Амінь.